Друзі, всім привіт! Радий вас вітати в себе на каналі, присвяченому столярній справі. Сьогоднішнє відео я не буду робити довгим, але таким оглядовим. Нарешті я виконав вже третю умову для своєї майстерні і для роботи в цій майстерні. Це стосується освітлення і електрифікації всієї майстерні. От я собі поставив план і нарешті виконав його. Це освітлення в кожній зоні своєї майстерні, тобто над кожним станком, а також електрифікація розетки для всіх станків, ера переносок нарешті вже закінчилась. Кожен станок підключений до розетки. От зараз я хотів би продемонструвати вам все, що я зробив, але напевно буду коментувати так за кадром. Отже, перша зона є над моїм робочим столом, над верстаком, і тут у мене стоять три лампи. Ось цих дві лампи, це є такого яскравого, не яскравого, а більш холодного світіння. Ну і звичайна лампа розжарювання. Я поставив сюди, я поставив вимикачі і можу вмикати або вимикати кожну зону. Тепер поглянемо сюди біля стрічкової пили. Стоїть окрема лампочка. Окрема лампочка, яка мені освічує зону. Ну і бачимо, що блок розеток, до якого підключаються всі мої станки на цій гілці для роботи. Ну, благо у мене дерев'яна стеля, і от маю можливість прокладати шини безпосередньо по стелі. Ну, а також в самій центральній зоні поставив ще одну лампочку, яка вмикається. Так, от зараз фотоапарат сам визначить яскравість. Ну, бачите, вже суто на кожну зону є освітлення. А також на сверлильним станком є також зона для освітлення, яка вмикається, вимикається. Ну і відповідно біля кожного станка на другій стороні є також велика кількість розеток. Коли я виконую якісь певні проекти, то зазвичай вони вже всі використовуються і задіяні. От все, що собі пообіцяв, на даний момент я виконав. І нарешті стало так працювати комфортно мені і класно. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А так, до нових зустрічей і до нових проєктів.